19 січня на Водохреще українці традиційно пірнатимуть в ополонку. Щоправда, саме звичних ополонок цього року не буде, адже зима аномально тепла. Синоптики очікують незначне похолодання цими вихідними, утім вода навряд чи замерзне. Нині температура водойм близько 1 градуса з позначкою плюс. На свято не повинна змінитися. На ближчі ночі, вночі та ранком, туман повинен бути, тому що такі метеорологічні умови. Опадів ближчими днями не передбачається. На вихідні очікуємо температуру повітря вночі від 1 до 6 морозу, на день від 0 до 5 тепла. В таку погоду пірнати можна, але з розумом. Напередодні Водохреща краще загартуватися вдома під холодним душем. Якщо пірнаєте вперше, потрібно проконсультуватися з медиками і занурюватися лише в присутності досвідчених людей. Зазвичай найбільше лучан збираються на центральному пляжі міста. Хтось пірнає, а хтось лише приходить подивитися. Купався, так. Да. Я ходив 3 роки купався. От, систематично. Купався навіть в 20-градусні морози. Ну, от що так, в ополонку залазиш, вилазиш і сосульки. Для здорового організму добре. Хто хворіє, бажано, мабуть, відмовитися. Цього року, мабуть, відмовимося, але бажання є в планах. Ми тільки перехворіли пневмонією, то жити, треба поступово жити закалятися. Хочеться. Колись я купалася в листопаді, але поки не можу. Треба себе поберегти. Будьте здорові. Я вважаю, що взагалі таке поняття, як заколення, моржування, да, воно дійсно має під собою підґрунтя, але це досить індивідуально. Я думаю, що це абсолютно не всім підходить і треба як мінімум консультація з лікарем перед цим. Якщо ви таки вирішили пірнути, вам справді необхідна консультація, бо є протипоказання. Лікарі кажуть, вживати спиртне чи то для розігріву, чи то для сміливості не варто. Алкоголь розширює судини і лише створює ілюзію тепла. Не рекомендується раптово забігати в воду, занурюватись, мочити волосся. Також, якщо ви занурюєтесь потрібно обличчям до людей. Не рекомендується таке швидке занурення і там бігти чи там стрибати, не рекомендується, ну скажімо так, дуріти. У воді перебувати варто не більше 10 секунд, а після занурення потрібно швидко витертися насухо та вдягнути нетісний теплий одяг. Також можна випити чогось гарячого. Якщо пірнати безпечно, можна обійтися без проблем зі здоров'ям. Але перед тим, як це зробити, усі радять налаштуватися і морально, і фізично, і духовно.